Вітаю вас, друзі! А чи знали ви, що українці, які є підприємцями на території Польщі, досить завзято тут працюють і досить гарно себе рекомендують? Як ось нещодавно 8 таких підприємців пов'язала Страж Гранічна. За що ж їх пов'язали? Я думаю, ви вже можете здогадатися, що за продаж фіктивних запрошень. Тобто для людей, а саме для українців, які потім або ж відкривали візу, або ж просто перетинали по них кордон. Більше того, друзі, я вам зараз покажу відео, як Страж Гранічна їх пов'язала. А вам хотів би порекомендувати, щоб ви краще шукали агенції праці в Польщі напряму. Звичайно ж, якщо є можливість, на різних польських сайтах. Ну і таким чином отримуйте запрошення реальне, а не фіктивне. Воно-то насправді реальне, але коли суть приходить до того, коли Страж Гранічна їх вже пов'яже, то тоді ви вже в той момент не зможете відкрити візу або ж в'їхати до Польщі. Звичайно, ніхто від цього не застрахований. І навіть я не можу вам сказати, чи дійсно ця компанія, чи та компанія видає нормальні запрошення. Ну, але менше з тим, переходимо до відео. Страж Гранічна, прошу отворити двері. Страж Гранічна, отвори двері! Отвори двері! Хочу на землі! На землі! Якщо ви, друзі, мали в планах щось зробити подібне, то майте на увазі, ось вам відеоприклад, що може статися за те, що ви будете провадити нелегальну підприємницьку діяльність. Тому, друзі, якщо у вас залишилися якісь коментарі щодо цього всього, щодо цієї ситуації, ви можете залишити їх в коментарях під цим відео. Також не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати найцікавіші і найсвіжіші новини із Польщі. Ну а у мене, друзі, наразі все. Якщо вам сподобалось відео, палець вверх ставимо, тобто лайк. Ну і побачимось до наступного відео.